Заборонити пенсіонерам голосувати на виборах. Петиція з такою вимогою з'явилася на сайті електронних петицій президента України. Зокрема, її автор Андрій Устенко пропонує заборонити право голосу на виборах депутатів до Верховної Ради України та президента громадянам, яким на день виборів виповнилося 60 років. На його думку, такі зміни необхідні для того, аби політсили не маніпулювали найбільш незахищеними прошарками населення. До кінця збору підписів залишилося 82 дні. Як на таке нововведення реагують прикарпатці? Дивіться в наступному бліц-опитуванні. Чому? Ну, а що вони не громадяни? Чи як? Чи теж піддаються впливу? Ні, це якось нереально. Це дискримінація людей. Пенсіонери – це повноцінні громадяни України. Пенсіонери теж мають право висловлюватися і свою думку висказувати. І мають право на голос. Вони повноцінні громадяни України, такі самі, як і молоді люди повнолітні. Я думаю, що неправильно, тому що якби кожен є громадянином України і повинен якби мати можливість висловити свою думку. Я розумію, що від голосів пенсіонерів завжди у них багато залежить у нашого президента, але все одно, все-таки я сама пенсіонер. Мені здається, що думка трошки старших важлива. Просто наші пенсіонери повинні бути трошки розумнішими.